1939, 1 вересня, ранок. Німецькі танки вже просунулися на десятки кілометрів у глиб Польщі. Почалася Друга світова війна. Новина про це, однак, ще не дісталася гуцульського села Бистрець, поблизу Чорногірського масиву Карпат. Мешканець Високогір'я, польський письменник Станіслав Вінценс, на фото, зробленому у цей день, усміхається. Менш ніж за 3 тижні посмішка остаточно зникне з його обличчя. Сталінський СССР приєднається до Гітлера в якості союзника. Східна Галичина під черговою, безжальною окупацією. Починається терор. Кордон високо в горах. Правосуддя по-радянськи. 66-річну письменницю звинувачують у вбивстві з використанням сокири. Вересень 2015-го. Чорногірський хребет. Тут уже зима. Рівно 76 років тому Станіслав Вінценс, можливо, у таких самих погодних умовах, змушений був здійснити похід на Чорногору. До втечі з рідного дому Вінценса штовхав не страх, а чітке усвідомлення того, що нова влада по його душу прийде в числі перших. Адже він, Станіслав Вінценс, свого часу воював проти більшовиків під час спільного походу на Київ, Петлюри і Пілсудського. Тікати було недалеко, всього кілька годин ходьби через високогірний хребет. Чорногірський хребет. Сьогодні це кордон між Івано-Франківською і Закарпатськими областями. Раніше, на початку століття, це був кордон, ось залишились ще прикордонні стовпчики, між Польщею і Чехословаччиною. А з 39-го року це став кордон між Радянським Союзом та Угорщиною. Втім, перейшовши на угорський бік, Вінценс чомусь вирішив повернутися. При тому мені дуже подобається така легенда. Вінценс раптом зрозумів, що йому потрібно ще забрати кілька важливих книжок і записників. І він ще раз сам пішов, чи сам, чи з сином, знову вернувся до хати. Уже неподалік власного господарства Вінценс наткнувся у лісі на групу людей. Зійшли стрімкою стежкою, підсвічуючи електричним ліхтариком. Несподівано почули з гущавини голос: «Стій, хто йде?» Зупинилися. Для зняття напруги відповів жартома: «Матаржуку, не грайся в Червону армію і виходь з лісу, це я». Цей же самий голос відповів: «Ні, це Червона армія». За мить кілька темних озброєних постатей оточили нас. Станіслав Вінценс. Діалоги з совєтами. Діалогу з совєтами не вийшло. Вінценса запроторено за ґрати. Історія з арештом і визволенням з одного боку типова, з іншого боку нетипова. Тобто арешт – це типово, а визволення – абсолютно нетипово. Про польського письменника Вінценса перед НКВС несподівано починають клопотати його українські радянські колеги Іван Ле, Петро Панч та Юрій Яновський, які особисто його не знали. Найбільше Вінценс мав би дякувати іншій людині, яка, очевидно, особисто не могла писати петиції, щоб не нашкодити. Багато є розповідей про те, хто найбільше прислужився. Ну, я не маю сумніву, що тут першою особою, яка це могла зробити, повідомити про це, була саме Ольга Дучемінська. Ольга Дучемінська – українська письменниця-феміністка. Працювала в апараті Західноукраїнської Народної Республіки. У 1949-му СССР репресувало 66-річну письменницю. Старенькі інкримінували співучасть у вбивстві Ярослава Галана, автора пропагандивних текстів проти Української греко-католицької церкви і митрополита Андрея Шептицького. Попри абсурдні звинувачення, військовий трибунал визнав її винною у зраді батьківщини і участь у контрреволюційній організації. Вирок – 25 років спецтаборів. Померла Оля Дучемінська у віці 105 років, так і не дочекавшись реабілітації. Утім, ще задовго до своїх митерств зуміла допомогти полякові Вінцензові. Полякові, якого попри напруженість українсько-польських відносин, не вважала ворогом. Навпаки, другом. У 1940-му, завдяки цьому заступництву, Вінценс зумів вийти на свободу.
його випустили і дуже гречно відвезли до його оселі. А там уже він зрозумів, що потрібно збиратися. Село Бистрець у наші дні. У одній із розкиданих по горах хаток живе 87-річна пані Василина. 75 років тому, підлітком, вона була сусідкою Вінсензів у Бистриці і часто бавилася з дітьми письменника. Ночувала не одну нічку. Наша сусідя блязко була. І гралися, та й ночую, та й знов приходять. Там собі так, як вдома було. Кімнатами ходили, вся музика грає. Та й що? Їла з дітьми разом за столом. Що ж собі писала, що я? Що мені, знаєте, інтересно було про це все, що робив? Пише, бо там гості приїхають, та й що? Були гості, та й я спала. Пані Василина часто залишалася ночувати у Вінсензів. Однак одного вечора, у 1940-му, її несподівано відправили спати додому. Тоді сказали, мені вдома спи, бо у нас гості будуть. Що ти не будеш мати де спати. А тоді вони договорилися там з сусідом, та їм ночі перенесли. Наступного ранку з'ясувалося, що хата Вінсенза порожня. Співець Гуцулії назавжди покинув краї, в яких народився і які дуже любив. Його добротно збудований дім зруйнувався. Зараз на цьому місці лише пам'ятний хрест. Жовтень 1918-го. Розпад Австро-Угорської імперії. Проголошення Чехословаччини, Польщі та Західноукраїнської Народної Республіки. Конфлікт через кордони. Українсько-польська війна. Протест демобілізацією. Українці і поляки разом проти більшовицької Росії. Вінсенс знову береться за зброю. Вранці 1 листопада 1918-го львів'яни могли побачити над міською ратушею та іншими установами синьо-жовті прапори. Напередодні січові стрільці захопили владу у місті. Однак при проведенні операції було допущено одну суттєву помилку. Вранці того ж 1 листопада у Львові почалася українсько-польська війна. Поляки захопили залізничний вокзал, і це практично вирішило долю протистояння. Лінія фронту довгий час проходила по вулицях, дворах і навіть в межах однієї родини, як це, наприклад, сталося в сім'ї української поетеси Уляни Кравченко та її чоловіка, поляка Яна Німентовського. Син воював за Річ Посполиту, а донька – за Україну. Утім, не всі піддалися на єдину доступну тоді мову ненависті. Офіцер польського легіону Станіслав Вінсенс після закінчення Першої світової і з початком українсько-польської війни подає у відставку. Йому дуже стало прикро від польсько-українського конфлікту цієї війни у 18-му, яка почалася в листопаді 18-го року, і він вважав, що він просто не може вибрати сторону. Ну, по-перше, він вважав, що це є якийсь нонсенс, що існує ця війна. А по-друге, він не міг вибрати сторону, він просто усунувся з того всього. Повернувся Вінсенс до війська, аж коли українці і поляки стали союзниками у війні проти більшовицької Росії. Брав участь у звільненні Києва в травні 1920-го. Він працював при штабі, при розвідці. Він був і перекладачем, тому що він добре знав російську мову. Його перша жінка була з Одеси. Причини такої поведінки Станіслава Вінсенза знайти неважко. Вони у його дитинстві. Син французьких колоністів і польської шляхтички, він народився у Карпатах, у Слободі Рунгурській на Коломийщині. Можна говорити про те, що існують такі чисто польські прізвища, так, як Ковальський. Ну, то ясно, що Вінсенс – це не Ковальський. Так? Тобто тут дуже складна сімейна історія і дуже багато таких зв'язків із Західною Європою. Самі Вінсензи походили з Центрально-Західної Європи.
І їхній рід якось став відомий саме на зламі 19-20 століття. Це було пов'язано передовсім з бумом, з нафтовим бумом. Знову, як це дивно не звучить, саме на території Західної України. Першою мовою в житті маленького Станіслава не стала ні французька, ні польська. Вінсент заговорив українською, гуцульським діалектом, у Криворівні, де жив його дід. Коли Вінсент народився, то йому за няньку взяли гуцулку з нашого села Полагну Сліпенчук-Рибенчук. І Вінсент потім у своїх спогадах писав, що саме та няня прищепила йому любов до гуцульщини. І він також далі згадує, як вона його навчала, що ти десь колись виростеш на великого пана, будеш у великому місті, але де би ти не був, щоб ти ніколи не забував говорити по-людськи. По-людськи це означало по-гуцульськи. Далі була освіта у гімназіях Галичини і університетах Львова, Кракова та Відня. По завершенню війни Вінсенс – один із знаних редакторів та науковців. Часом я чув такі зауваження від наших дуже патріотичних людей, що пощо нам читати про Карпати книжку якогось пана поляка, ще й мучитися з перекладами, всякі такі, коли у нас є так багато своїх суперових дослідників Карпат. Але виявляється, що тут є дуже складна річ, яку якраз у Вінсензі яка дуже поєдналася. Тобто він був з середини, тобто він був з цього світу, з цих Карпат, на відміну від дуже багатьох, власне, чи львівських, чи віденських, чи ще якихось дослідників, які приїжджали так, як у дику країну. З іншого боку, він був людиною світу по-справжньому, великою масштабною особою, яка займалася, який мав дуже великий сферу зацікавлень і який, власне, був філософом, знавцем давньогрецької літератури, одним з найкращих гомеристів, напевно, чи гомерознавців свого часу і взагалі в Європі. У міжвоєнній Польщі Станіслав Вінсенс – редактор журналу «Дрога», що виходить у Варшаві. Попри загальну напругу в українсько-польських відносинах, робив усе, щоб якось їх нормалізувати. Зокрема, тісно спілкувався з українськими письменниками та політиками, які опинилися на еміграції після поразки УНР. Про це свідчить його листування з уже згадуваною Ольгою Дучимінською. Здавалося, що Станіслав Вінсенс повністю знайшов себе в науці та есеїстиці. Однак у віці 38 років він несподівано полишає помешкання у Варшаві, щоб повернутися у світ свого дитинства – в Карпати. Рік 2015-й. Полонина Смотрич, неподалік гори Піп-Іван у Карпатах. Висота понад кілометр над рівнем моря. Тут все, як і тисячу років тому. Гуцули випасають худобу, рубають дрова для підтримування вогню і варять у чанах сири – вурду, будз і бринзу. Майже 90 років тому у ці позачасові краї зі столиці Польщі переселився знаний науковець і редактор Станіслав Вінсенс. З міста у гори. Свідоме дауншифтерство. Сізіфова праця примирення українців і поляків. 1926-му Станіславі Вінсензові виповнилося 38 років. Достатньо зрілий вік. Саме тоді Вінсенс відчув, що не хоче жити в місті, а хоче повернутися у Карпати. І купив